я поступово згадую ці питання вже останні півроку, готуючись до завершення каденції. Це, в принципі, питання, яке ну, не нове. Колеги-журналісти завжди запитують, що вдалося, що не вдалося. Я, мабуть, повторюся тоді із тих меседжів, що ми говорили. Ну, в першу чергу, я щасливий, що в нас всі живі-здорові. Депутатського корпусу обласної ради, всі колеги, які склали повноваження, які залишаються всі, слава Богу, живі-здорові. Подальшому робота з депутатами – це все ж таки цілісність обласної ради і єдність голосування, хоча політика вносить свої корективи в роботу обласної ради, але от наш орган все-таки залишився єдиним. До нас не змогли пробитися ті, хто хотів підбурювати ситуацію, змінюючи керівництво, роблячи певні ротації. І ці всі історії, які були в інших областях, чи в Полтавській міській раді, до нас, слава Богу, не дійшли. Ми залишились монолітними. Якщо брати економіку, то це, звісно, закон про надра, де Полтавська обласна рада виступала таким провайдером чи локомотивом. Всі говорять, що і без вас би його прийняли. Можливо, і прийняли, я не сперечаюся. Але те, що ми показали позицію, на відміну від всіх інших органів місцевого самоврядування України, підкреслюю, України, які просто вичікували. А ми не вичікували, ми діяли. І зараз цей економічний результат, він якраз відображається на бюджетах громад, там, де йде використання надрів. Далі громадські бюджети, ми номер один в Україні, як регіон, як обласна рада, яка використовує саме цю функцію громадських ініціатив, бюджет участі, екологічні ініціативи, шкільний громадський бюджет, конкурс територіальних громад. Все те, що ми започаткували, розпочали і діємо. Це так дуже, дуже коротко. Насправді, я вважаю, що в нас рада дуже ефективна, дуже відкрита і в межах того, що ми можемо, ми навіть зробили більше. Чи може